Резонансна справа захоплення ужгородського магазину «Корзо», яка триває вже 5 років, отримала новий початок. Пройшовши всі судові інстанції, ошукані рейдерами, власники магазину, товариство «Магазин взуття» повернули собі будівлю в центрі міста. Однак опоненти, вочевидь, так легко здавати свої позиції не збираються. Справа в цій відомій та резонансній справі в «Корзо» вже розглянута фактично судами, пройшла всі інстанції. Було рішення, були залишення апеляційного суду, яке винесено 3 роки тому і касаційним судом без змін, і Верховний суд відмовив їх перегляді. Зараз один із відповідачів ініціював процес перегляду такого рішення за нововиявленими обставинами. Нововиявленість обставин, вони пояснюють те, що один із документів, який видав Зав'ялова, це була довіреність, він видавав помилково. Ну, якоби, на нашу думку, таких обставин недостатньо. Власники не можуть зрозуміти, як пройшовши всі судові інстанції, апеляційний суд знову розпочинає розгляд справи за нововиявленими обставинами. Їх же члени товариства «Магазин взуття» вважають безпідставними та мають надію на справедливе рішення Феміди. Вони видумують якісь нововиявлені обставини через 5 років. І все затягують нас у суди. І що саме цікаво, що суди приймають оці всі їхні заявки. Як розповідають законні власники магазину, хоч перемога в судах на їх користь, повноцінно повернути свій магазин вони так і не змогли. Постійні спроби зайти в будівлю відразу дістають спротив так званих рейдерів. Наразі ж магазин не працює та залишається зачиненим. Постійно, коли ми намагаємося зайти в приміщення, це тільки за допомогою нашої міліції. Самостійно ми не можемо в приміщення зайти, тому що наші опоненти в цей же момент з'являються і не допускають нас, можна сказати так, що й силою не допускають нас. Що ж до судового засідання, яке, до речі, є першим, то обидві сторони клопотали щодо відводу суддів. Зокрема, адвокат позивача заявив про відвід усього складу колегії суддів. Натомість представники товариства «Магазин взуття» клопотали тільки про відвід судді Ганни Фазикош. Зрештою, доводи сторін не були підтримані колегією суддів. А відтак, обидва клопотання були відхилені, після чого суд оголосив про перенесення засідання.